дыхал, шепот руки станет ласковой руки. Мы с тобою то близки, то далеки. Луна вальсе нас окружит тишина. Я хочу свою любовь испить одна.
спали, сказав, що валенки закупили. Ну, якщо такі, то вас точно ноги мерзнуть, і я те саме діло змерзне. А Сидоренко Олександр Іванович, мабуть, ще вам не віддав, бачив своїх поприходили. Якось бабка Богомійна в крамниці сказала: «Дайте мені таку курку, що з півнем не спало». «Оце беріть, чи курку продавщиця строга, а чи вона така синя та ще й кривонога? Чому на ній я не бачу ні крапельки жиру? Чому вона хвигурою схожа на сокиру? Я серйозно вас питаю, ви знаєте точно, що ця курка не топтана і жила непорочно?» Продавщиця зуби скалить: «Ну чого питати? Який дурень таке стерво захоче?» Побувала в Парижі донька як туристка, і всіляких надивилась дих тамтешніх зблизька. Нотр-Дам, і Лув, і башню Ейфеля величну, та найбільш запам'ятала виставку технічну. У японському павільйоні, як нову вершину, фахівці демонстрували робота-мужчину. Навивала усмішки кислі на обличчя, інформація: «Мужчина, він у повнім смислі». «А де можна перевірити?» – парижанка жваво запитала. Їй сказали: «Просимо ласкаво». І француженку під руку вмить взяв галантно і повів свою кімнату робот елегантний. А коли мадам вернулась через півгодини, задоволено сказала: «А це так мужчина!» «А мені спитала донька, можна в ту кімнату? Особисто хочу думку мати про експоната». Дали доньці перевірити робота-мужчину. Півгодини проминуло, збігла вже й година. Фахівці мішли в кімнату, що там сталося, думка. Бачить, робота лупцює, розпочила донька: «Отакий то ти мужчина, як у мене дома. Недоробок. Як дійшло до діла, в нього, бачиш, лампи вже перегоріли». Жінка гроші чоловікові каже: «Піди заплати за газ і за світло». Чоловік повернувся пізно ввечері: «П'яний хоч викрути». Жінка: «Де ти тинявся? Ти за газ і за світло заплатив?» «Тим, а тобі що, повилазило? Ти що, не бачиш, я під газом, ще й з фонарями?» Горе лагуни, горе, на лице как купля суд.
дякую, дякую за свято.